Слава Боже, для вас. Помолимось. Царе Небесне, утішителю душі істини, що всюди іси і все наповняєш, скарби тебе життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, прошу тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти твої слова. Пересвітлом слова і духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 7 глава, з 15 по 21 вірш. Стережіть же пророків, що проходять до вас овечі одежі, а всередині вовки хижі. Ви пізнаєте їх за плодами їхніми. Хіба збирає виноград з тернини або з буяки смокви? Так, кожен добре дерево родить гарні плоди, а лихе дерево – плоди погані. Не може добре дерево приносити плодів поганих, ані лихе дерево – плодів добрих. Всяке дерево, що не родить доброго плоду, рубають і вогонь кидають. За їхніми плодами очі пізнаєте їх. Не кожен, хто промовляє до мене «Господи, Господи», війде Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Сьогодні Господь нам говорить, що не кожен, хто промовляє до мене «Господи, Господи», війде Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Дуже важливо розпізнати свою волю, яка є в моєму цьому житті, щоб я могла виконати її, що Господь мені доручив. Але найперше потрібно, щоб наше серце було відкрите. Щоб наше серце було відкрите, потрібно прийняти Господа. Але насамперед треба прийняти себе, такою, якою я є, з різними моїми емоціями, з різними моїми вадами, з плюсами і мінусами. Коли ми приймемо себе, тоді ми зможемо вільно і свобідно чутися. Ми тоді почуємо, як Господь нас любить. Коли ми полюбимо себе, тоді ми відчуємо любов Божу. Дуже важливо відкрити перед собою те світло Христове, яке Господь нам кожного дня силає. Особливо Він нам силає на святій літургії, під час приймання святого причастя, Його самого в серці своє. Коли ми відкриємо то серце, що Він замешкав в нас, тоді ми будемо по-іншому бачити своїх ближніх, своїх сусідів, самих себе і навіть тих людей, які нам не дуже є приємні до спілкування. Господи, прошу Тебе сьогодні, відкрий моє серце, наповни його любов'ю, допоможи, щоб я могла приймати кожного, кого Ти мені будеш посилати. Амінь.